Всім привіт! Нашим перепілочкам вже півтора року, я вже дуже давно не показувала їх. Я все ще утримую їх на опилках. Це дуже зручно мені і подобається пташкам, бо вони майже як у природі мають змогу купатися у опилках, коперсатися, бо їжу я їм також насипаю на опилки. Це гранулят, який виготовляється для перепілок, а також різноманітні смаколики, огірочки, дзерня та насіння. Як бачите, вони майже ручні, бо їдять із рук. Також я додаю до раціону сухих хробачків, яких вони полюбляють. І не дивлячись на те, що вони в нас дуже старенькі вже, вони все ще несуться. Також вони полюбляють різноманітну зелень, помідори, огірочки, кріп, капусту, лук зелений та інші смаколики.